Із найвищим результатом за всю історію українських виборів понад 70% голосів актор Володимир Зеленський здобуває перемогу на президентських перегонах. До цього найвищий результат зафіксували ще в 91-му, коли Леонід Кравчук мав підтримку 61% тих, хто прийшов на дільниці. Передвиборна програма Зеленська у 15 аркушів, поміж яких фотографії кандидата. Починається зі слів «Я розповім вам про Україну своєї мрії». В самій програмі 9 підрозділів. Народовладдя через референдум, саме такий перший законопроект на посаді президента обіцяє Зеленський. Далі людина – найвища цінність, справедливість і рівність усіх перед законом. Тут йдеться про законопроекти про зняття недоторканності з президента, народних депутатів і суддів, про імпічмент президента, а також про відкликання народного депутата України. Далі йдуть, зокрема, безпека людини, безпека країни, де декларується рух до НАТО в разі, якщо українці підтримують це на референдумі. Здорова та освічена нація, де професії лікаря і вчителя обіцяють зробити високооплачуваними та престижними, електронна країна. Водночас разом із програмою Володимир Зеленський запускає канал на Ютубі, який називає «The President», та викладає відео, на яких, зокрема, обговорює зі своєю командою, як подолати корупцію. Вопрос на повістці дня головний один. Що робити з корупцією? Як з нею боротися? Як ви боретеся? А ще тема на кшталт «Чому молоді їде з України за високі ціни на комунальні послуги, збільшення заробітних плат для вчителів, як зупинити розкрадання в армії?» Все це Зеленський разом із командою планує змінити. Вже після оголошення результатів першого туру на зустрічі з Петром Порошенком на Олімпійському частину цих тем Зеленський озвучує як приклад бездіяльності свого опонента, приміром, комуналка та війна. І що стосується головнокомандуючого, пан Порошенко, зараз війна. Ви вибачте, будь ласка, але ви мені ставите такі питання, на які ви повинні відповідати, чому війна досі не закінчилась. Наступного дня після другого туру в студії СІТВ на тему війни говорить радник Зеленського Дмитро Разумков. Ось так. Якщо ми повертаємося до війни, це тривалий процес. Ніхто, на жаль, не має можливості закінчити війну завтра. Обіцяти це було неможливо і не можна. У цьому ж інтерв'ю порушуєте друге питання, яким дорікав Порошенку Зеленський – тарифи. За словами Разумкова, їх зниження – не прерогатива президента. За два дні після інтерв'ю на сторінці штабу Володимира Зеленського з'явилася вимога – знизити з 1 травня ціну на газ. Щоправда, зменшення вартості палива на 300 гривень у Кабміні та Нафтогазі ухвалили за кілька днів до заяви Зе-команди. Коментувати це радник Зеленського Разумков новинам на Першому відмовився. Володимир Зеленський же чине всі питання, коментує виключно через Фейсбук, зокрема і видачу російських паспортів на Донбасі і ухвалення мовного закону. Водночас не раз Володимир Зеленський наголошував, не є політиком і президентом, збирається бути лише один термін. Олена Близнякова, новини на Першому.